Знати щось більше, ніж про великий русський дух на Росії, зась, навіть якщо це кольори власного прапора. Для громадян то просто триколор, про значення якого залишається фантазувати. Версії бувають часом неочікувані. Давайте побачимо одну із таких. Красивый триколор с очень значимыми такими значениями. А что они значат, эти значения? Ой, что они значат? Ну, тут затрудняюсь, наверное. Синий – это скорее земля, да, белый – это небеса, а красный… Не беги, мы потеряем просто. Не могу даже сказать. Спросите еще у кого-то. Это гордость наша, наш флаг. Что он для вас значит? Скажите, пожалуйста, хотя бы в нескольких словах. Да, в данный момент, наверное, ничего не значит. Российский флаг – это полнейшая. Зарплату надо делать нормальные, а не флаги праздновать. А почему на вас триколор? На мне? Да. Жена повесила. Останній чоловік, який сказав, що це там маячня повна, м'яко кажучи, це, звичайно, дуже цікаво. А мене от перша жінка здивувала. З блакитною землею і білим небом. Ну, чудово, прекрасно. Скажіть, будь ласка, при яких розкладах земля стає синьою? І тільки вона не знає, що там означає червоний колір. Ну, розкажемо їй, що червона – це кров, яку, власне, Росія приносить на усі окуповані території. Та й в інші країни, і в інші і на території країни. Своєї держави. І стільки конфліктів вони спровокували абсолютно з нічого, бо ось просто імперіалістичні їхні якісь інтереси грають не там, де треба. Ну що, сподіваємося, що на території нашої держави реалізувати їх не вдасться, і добрячий удар в зуби нарешті зможуть пролити трошки світла на ось цю марну, абсолютно ось якусь затьмарену, я навіть не знаю, але от таку ідейність імперіалістичну. Ну, ми на це сподіваємося і підтримуємо Збройні Сили України, які роблять усе можливе і усі найкращі психотерапії саме від них для російських окупантів. Тому донатимо і лише разом переможемо воїнів, загарбників, точніше, допомагаємо нашим воїнам, так, і ми рухаємося далі. Міністерство вбивств чи Міністерство брехні, як лише не називають Міноборони Російської Федерації. Натомість на пропагандистських ток-шоу вкотре наголосили, усі дані, які подає Конашенков у своїх зведеннях, достовірні. Адже їх перевіряють по кілька разів. Далі почуємо цю нісенітницю. Я би все-таки довіряв цифру Міністерства оборони. Я недавно лично общался с генералом Конашенковым. Игорь Евгеньевич подтвердил, что каждая цифра, которую он выдает в эфир, трижды, четырежды перепроверяется. И поэтому, если Министерство обороны сказало, что у нас есть такие успехи, совершенно точно они есть. Ну, дійсно, дуже точні цифри надає пан Конашенков. Ну, 100%. Як завжди, після будь-якої, не знаю, атаки чи що, у них знищено 398 хаймарсів, 14 біолабораторій в підвалах житлових будинків. І 100 патріотів. Ні, ну це кожен день збивається, там знищується, це, в принципі, зрозуміло. Окрім цього, вони там вражають 4 сотні леопардів, 15 абрамсів, які я навіть не знаю, чи, в принципі, є на території нашої держави. І ось те, що Конашенков каже правду, ну це 100%, варто йому довіряти, ми впевнені у цьому. Він ні разу не збрехав увесь час так званої СВО з боку Російської Федерації. І все, як завжди, моє улюблене, іде за планом. Відступили з Харківщини за планом, дали по зубах під Херсоном, в Херсоні, і, зокрема, на правобережжі нашої держави. Все за планом. Там горять склади, безпілотники в Криму, безпілотники в Москві. Все за планом. Тому ми іноді навіть думаємо, що хтось з вищого військово-політичного керівництва Російської Федерації – це просто агент українського ГУР. Тому що настільки за планом Залужного, як все йде, от, ну я не знаю, як так можливо. 100%. Ну, от Конашенкову можна хіба що подякувати за таку фразу, яка вже просто стала крилатим виразом. Це шаг доброї волі. Угу. От, ну, це єдина, мабуть, жест доброї волі. Так. От, це єдина, мабуть, правда була. І багато ще таких жестів, я думаю, він розкаже у своїх зведеннях. Thank you.
Зведенням від Міноборони РФ не вірять вже і самі росіяни, а от провидці, віщуни та маги вдали інструмент пропаганди на болотах. Тож у пропагандистських студіях вони вже з'являються частіше за воєнних псевдоаналітиків. Цього разу на російському телебаченні завітала індійська провидиця, її передбачення не було оригінальним. Тож прогнози від чергової наступниці Баби Ванги за кремлівськими методичками почуємо далі. Россия, она намного сильнее, и она намного сильнее, чем она думает, и в ней такой потенциал. Украина вошла в печальные времена, в трагические события. Какая информация мне приходит, многим она не понравится. И мы увидим, как постепенно страна будет разрушена. И у этой нации предрешен ее конец. Вы знаете, это будет очень горячая, тяжелая битва, потому что кармические энергии, они настолько сильны. И что происходит сейчас на Украине, это связано с кармическими событиями напрямую. Я вижу, что будет разделение в стране. Я вижу, что будет столько хаоса в стране. Ну, переклали, знайшли жінку, яка говорить англійською. Це, можливо, трошки не дає правдоподібності якоїсь, це цілком ймовірно. Росіяни, я думаю, точно повірять. Ну, 100%. Вони не можуть не повірити, якщо от будь-якому персонажу, будь-якому актору, якого вони запрошують на свої пропагандистські ток-шоу, наділити їх якимись магічними, нібито можливостями, магічними якимись ритуалами, назвати їх провидцями, наступниками вангів і так далі. Ну, але це і логічно, тому що навіть таке стадо, як росіяни, вже мало довіряють і цим рупорам Кремля, і самому диктатору, і оцим Конашенковим, про яких ми говорили трохи раніше. А от провидці – це ще ті авторитетні особи для них. Так, насправді це, здається, досить робоча штука, тому що, ну, вірять в це, ну, от хочете, не хочете, але вірять люди, насправді, і дуже багато їх, в принципі, можуть повестися на ось такий спектакль, я по-іншому це не назвав. Мене цікавить інше, чому вони саме знайшли жінку, яка говорить англійською. Мені здається, це через те, що в думках багатьох росіян от сидить те, що західне набагато краще, ніж наше. І коли це якась людина не своя, а десь чужа, викликає довіру, викликає, я думаю. Можливо, довіру, так, але більше правдоподобності, як на мене. Угу. Тому що, ну, це ж її звідкись везли спеціально на ток-шоу, щоб вона ось ці сенсаційні просто матеріали розказала. Тому в цьому плані пропаганда працює досить таки, ну, потужно. І тут ще плюс до того. Росіяни ж переконані, що весь там і західний, і східний світ, і всі налаштовані проти них. І вони ж так само налаштовують свою аудиторію. Ось, а якщо виходить так, що їм вдається знайти такого якогось англомовного актора, умовно кажучи, то дійсно вони руйнують ще один пропагандистський стереотип про те, що росіян не люблять в усьому світі. Тобто вони тут вбивають двох зайців. І довіра до провидиці, бо в неї є екстрасенсорні здібності, і от доказ того, що росіян таки за росіян вболівають в усіх куточках світу. Так, а як вони обожнюють американських експертів, це взагалі тема на години-години обговорювань. Але в нас немає стільки ефірного часу, тому оперативно рухаємося далі. Вираз «рупори Кремля» або ж «кремлівські ланцюгові пси» на Росії вирішили замінити більш пафосним терміном. Тепер їх називають «медіакіллерами». Саме так назвали найвідоміших російських пропагандистів. Депутатка Держдуми Марія Бутіна озвучила свій топ-5 інформаційних так званих кілерів Російської Федерації, а ще наголосила, як добре, що в РФ таке медійне різноманіття.
Насколько сейчас необходима профессия медиакиллера в России? И чувствуется ли нехватка профессионалов в этой области? Что вы понимаете под медиакиллером? Ну, например, Владимир Соловьев. То есть человек, который делает что? То есть он разбивает аргументы противника? Который жестко мочит, прям вот мочит, уничтожает противника. Угу. У каждого, наверное, своя роль. Потому что это зависит от человека. Вот знаете, кому-то подходит роль, или кто-то себя органично чувствует роли медиакиллера. А можете назвать 5 лучших таких информационных киллеров? Не знаю, я Анну Фриенко, например, люблю, да, за стиль его красивый. Ну, с телевизионных, допустим, ну, вы уже назвали Соловьева, здесь вне сомнений. Значит, я обязательно должна отметить Маргариту Симонян, потому что как женщина, она блестящая. А если хочешь какое-то яркое ток-шоу, то можно на НТВ к Норкину, например. Там тебе успеют рассказать историю, все сделать быстро. Ну, Собчак, как можно не упомянуть Собчак? Хорошо, что у нас есть многообразие, и нет никого такого вот универсального человека, который по всем бы вопросам мог пройтись. Ну, таке в них різноманіття, ну просто куди не переключиш, на який російський телеканал, всюди різне кажуть, ну правда ж? Так, всюди різноманітно говорять про натівські біолабораторії, що в Росії все за планом, що все йде дуже класно, що знищили 300 хаймарсів, західний світ робить усе можливе для того, аби розвалити Російську Федерацію і взагалі всі навколо злі, погані, нереальні, а Росія одна єдина, як квіточка цвіте, і все у них чудово з економікою, все гаразд. Ну так, різноманіття є 100%, і на усіх каналах ви там чуєте щось різнобарвне, маю на увазі ви, це російське населення, так? Чують вони щось різне, різні тематики, все якісь обговорення цікаві. Ну, насправді, а медіакілер Соловйов – це одне й те саме. Це просто всюди. Так, медіакілер Соловйов, ну, це мем. Я думаю, назва для нового блокбастеру або для нового ток-шоу на Соловйов Лайф. Тому нехай задумається. Так. Я думаю, дуже круто буде. І Стрілкова десь там, щоб в головній ролі теж взяли, в принципі, я думаю, зараз у них буде така можливість. Що ж, такими були головні вісті з боліт станом на сьогодні, і наш ефір буде продовжуватися далі, тож залишайтеся з нами.